Свято жінок по-велятинськи відбулося у приміщенні сільського будинку культури за участі тамтешних чоловіків, як малих, так і дорослих. Свято традиційне, однак цього року має свої особливості. Будуть виступати діти з музичної школи. І юні таланти будуть співати. Зі сцени лунали пісні, вірші, музика та низка щирих слів на адресу жінок. Міжнародний жіночий день знаменує ніжність і красу, тепло й добробут, любов і ласку. Адже усе найсвітліше та найпрекрасніше у нашому житті пов'язують передусім із жінками, переконані місцеві чоловіки. Жінка – це є просто краса і досконала краса, і кожна жінка неповторна. Звістка про те, що наступного року жіночого дня як такого в Україні вже, можливо, не буде, велятинців здивувала. Мають вони на це і свою відповідь. Бо подекують, що хочуть відмінити це свято. Ну, та я думаю, що як б вони не старалися, його не відмінять, бо те вже може піде в легенду, бо єдине свято, яке є у жінок, та я думаю, не треба його відміняти. Після концерту на жіноцтво Велятина чекав і святковий торт, і квіти. Дуже приємно, що дійсно це свято святкове. Тому що мужчини організувалися і зробили цього року незвичний концерт. Зробили концерт за участі лише чоловіків. Звичайно, жінкам приємно.